новинами з України на відкритому новини у студії Вікторія Вахрушина. Наша команда продовжує працювати навіть попри відсутність світла. Про головне – далі. Трощать приватні будинки, автівки, місцеві підприємства, газогони та лінії електропередач. Російські окупанти продовжують тероризувати Нікопольський район Дніпропетровщини, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Гатили по мирному населенню і цієї ночі. Ворог двічі обстріляв територію з важкої артилерії. Під приціл потрапили дві громади – Червоногригорівська та Марганецька. Ворог скерував туди щонайменше десяток снарядів. На щастя, люди не ушкоджені. Рятувальники обстежують місця прильотів. А в Україні з'явилась мапа вибухонебезпечних територій. Про це йдеться на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Завдяки їй українці зможуть перевірити, наскільки безпечна обрана ними для подорожі дорога. На карті рятувальники позначили місця, де раніше виявили небезпечні предмети і потенційно загрозливі ділянки, на яких могла залишитись вибухівка. В ДСНС кажуть, мапа вказує на ступінь ризику конкретного місця. Рівень похибки приблизно 30 метрів. Рятувальники закликають користуватися зображенням при відвідуванні районів, де велися бойові дії. Мапа доступна на сайті рятувальної служби, також її можна завантажити додатком на мобільні телефони. Економія, економія і ще раз економія. Споживання електроенергії зросло, тож області отримали ліміти. Про це повідомили в «Укренерго». Все через зниження температури та збільшення обсягів використання електрики підприємствами з початком робочого тижня. Для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей України доведені норми споживання. Вони діють з 4 до 24. Держкомпанії наголошують, ситуація з електропостачанням у прифронтових регіонах на сході та півдні через значні пошкодження електромереж складна. Крім цього, вночі росіяни обстріляли один з об'єктів генерації на півдні країни. Тому енергетики закликають розумно споживати електрику, вмикати енергоємні прилади почергово. Це дозволить знизити навантаження на енергосистему та зменшити необхідність застосування обмежень. Бо перевищення лімітів призводить до застосування аварійних відключень. Понад 3 мільйона тонн зерна намолотили аграрії Дніпропетровщини. Ми у п'ятірці регіонів, які отримали такий врожай. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, землероби зібрали більш ніж 1 мільйон 300 тисяч тонн соняшника і ріпаку. Виростили понад 600 тисяч тонн овочів і накопали 814 тисяч тонн картоплі. Сільгоспвиробники запевняють – усього вдосталь. Під врожай 2023 засіяли пшеницею, ячменем, житом та ріпаком тисячі гектарів полів. Зокрема, під Озимино відвели майже 640 тисяч гектарів. Нині сходи у доброму стані. Фахівці кажуть, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку. Все посіяли, все зібрали. Навіть там, де на прифронтових зонах, де було дуже тяжко і, так сказати, люди ризикували своїм життям, там теж збирали врожай і все посіяли, те, що було положено. Тобто аграрії в нас не бояться нічого, будемо так говорити. Вони працюють, займаються своїм ділом. Безумовно, що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони нас бережуть і дають можливість нам працювати. Більше як 3,5 тисячі аграріїв Дніпропетровщини взяли у 2022 році кредити за державною програмою 5-7-9%. Загалом на 6,5 мільярдів гривень. Регіон у п'ятірці лідерів за кількістю отриманих позик. В обласному профільному департаменті кажуть, аграрії мужньо витримали боротьбу за врожай 2022. Допомогли в цьому і пільгові кредити. І кредитування продовжується, бо фермери готуються до весняно-польових робіт 2023 року. Запасаються пальним, добривами, насінням, запчастинами на техніку, засобами захисту рослин. Кредит за програмою 5-7-9% можна взяти на строк до 5 років. Максимальна сума для агробізнесу – 90 мільйонів гривень. Більше інформації у відділеннях Ощадбанку. Півтори тисячі ноутбуків для викладачів. 34 громади Дніпропетровщини отримали нові девайси, які допоможуть освітянам спілкуватися з учнями на відстані. Подарунок – ініціатива фундації Олени Зеленської та проєкту «Цифровий актив для України». Гаджети мають сучасну операційну систему та підтримують програми для дистанційного навчання. Зокрема, в онлайн-форматі працюють майже 300 педагогів Томаківської громади Нікопольського району. Навіть у прифронтовій зоні вони продовжують проводити уроки.
Учні вчаться у дві зміни. Крім того, є окремий графік для учнів, які виїхали за кордон. Зазначимо, незабаром педагогам Дніпропетровщини передадуть ще 6 тисяч ноутбуків. Отримують громади у нас Нікопольського району, які перебувають в більшості під активними обстрілами. Це для вчителів вкрай потрібно. Отримують Кам'янського, які мають можливість працювати з дітьми і, звичайно, забезпечувати освітній процес на високому рівні. Дніпровського району і одна з громад Новомосковського району теж сьогодні отримує. Вчителям – ноутбуки, дітям – планшети. У Дніпрі школярі-переселенці отримали гаджети, кошти на які зібрали учні з Норвегії. Вони заробили їх у вільний від навчання час, працюючи на одному з місцевих підприємств. Акція щорічна. Проте в попередні роки виручені гроші перераховували на екологію та боротьбу з раковими захворюваннями. Цьогоріч вирішили допомогти Україні. Один з планшетів вручили Ладі Варецькій. Вона родом з Вугледару на Донеччині. Разом з мамою дівчинка приїхала до Дніпра ще в травні. Це взагалі дуже зворушливо. Ми не очікували навіть взагалі якісь подарунки, але з нашим приїздом в Дніпро це вже був великий подарунок нам від долі і все, що тут відбувається, як нас тут приймають, як нас оточують тут любов'ю і допомогою, це вражає. 30 планшетів ми передали для 30 діточок, які приїхали до нас, до Дніпра, з дуже різних регіонів. Я сьогодні чула Ізюм, чула Харків, чула Херсон, Донецьк, Бердянськ. У кожного з них своя історія, та зараз їх всіх об'єднав Дніпро. Зрозуміло, що для якісного онлайн-навчання має бути техніка, за якою дитина навчається. Дніпро продовжує прощатися з радянським минулим. У місті прибрали ще один пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Для місцевих – просто танк. Колись він самостійно заїхав на постамент, після двигун з нього демонтували. Відтепер з проспекту Дмитра Яворницького прибрали і бронемашину. Т-34 – найважчий монумент із запланованих на демонтаж. Аби зрушити з місця майже 30 тонн металу, залучили спеціальний кран. Вже й пам'ятник Михайлу Ломоносову. Бронзова статуя за вишки 7 метрів височила на площі між Дніпровською політехнікою та історичним музеєм. На центральному проспекті він з'явився у 1971 році. Раніше на його місці була скульптура російської імператриці Катерини ІІ. Під час німецької окупації вона загадково зникла. Пам'ятник Ломоносову демонтували останнім. Загалом у Дніпрі прибрали 8 об'єктів. Окрім танку та Ломоносова, на зберігання відправили пам'ятники Пушкіну, Булигіну, Горькому, Чкалову, Матросову і Дубініну. Дійсно, Михайло Ломоносов зробив вклад у точні науки, але ми не повинні забувати, що він перший, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською. Та одним із важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами. В Україні війна, а наші діти сміються. Бо зі сцени їм дарують казку «Святий Миколай», «Фея» та «Карлсон». Працівники Дніпропетровського будинку органної та камерної музики вирішили відволікти малечу Петропавлівської громади та влаштувати для них свято. Казкові персонажі розважали маленьких глядачів піснями та конкурсами і вчили петриківському розпису. І тут фломастери, різноцвітні ручки, ще ласкові мілки. І розукрашка там, воно бачу внизу. Мені сподобався Святий Миколай та чарівна фея. Війна не повинна торкатися наших діточок. Це найвразливіша категорія наших українців. Тому ми сьогодні робимо наше підприємство, як і всі інші мистецькі заклади роблять усе можливе, аби подарувати дитині казку. Чим більше ми даруватимемо дітям саме чудові миті свята, тим більше буде свята і в нас, у дорослих.
Зазначимо, це не перша виїзна вистава для дітей Дніпропетровщини. Регулярно подорожують областю і театрам, щоб потішити підростаюче покоління та зарядити їх позитивом. Окрім поробок і веселощів, малеча отримала також новорічні сюрпризи – ляльки, машинки, розвивайки і набори для творчості. В кожному районі нашої області проходять такі дитячі вистави. Ми запрошуємо дітей різних категорій, вони мають можливість на виставах познайомитись, далі спілкуватися. І це така ще реабілітація для батьків, тому що вони майже 2 години мають можливість трошки відпочити. Загальна кількість дітей, які будуть присутні на наших новорічних святах, більше 5 тисяч. На цьому в мене все. Нагадую, більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Будьте здорові, бережіть себе і вірте. 2023 рік – рік нашої перемоги.